На та поранення Залужного – це лише квіточки. Російські Z-канали поширили інформацію про нібито ліквідацію українських командувачів. Зокрема, йдеться про очільника сухопутних військ ЗСУ Олександра Сирського та командувача тероборони ЗСУ Ігоря Танцюри. За їхніми даними, Сирського вбили вагнерівці бомбовим ударом, а Танцюру підірвали в автівці. Але все це брехня. Як ми розуміємо, конова командувача ЗСУ живі. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона пояснила, що фейкове повідомлення про ліквідацію вищого військового керівництва України мають на меті деморалізацію наших військових і короткотривалий хайп для підняття духу власного війська.